Любі вінничани, рада вітати вас в інформаційному випуску новин. Чим радувала та хвилювала жителів нашого міста та області середа, 24 січня, розкажемо зараз. Бійки, крики, паркан, пам'ятники. Хто проти Небесної Сотні? У центрі Вінниці з'ясовують, кого увіковічнити в постаменті. Фотостудія в інтернаті. Вихованці закладу хочуть стати професійними фотографами. Перші кроки зроблено. Один з трьох варіантів управління багатоповерхівками уже до літа мають остаточно обрати їх мешканці. Один забрали, аби інший встановити. В ніч на 24 січня погруддя Тараса Шевченка з площі Небесної Сотні у центрі Вінниці забрали. На його місці почали будівельні роботи для встановлення пам'ятника загиблим героям Майдану. Разом із будівельниками на площу вийшли і протестувальники, які проти нового монументу. Про ситуацію на площі Героїв Небесної Сотні та про те, куди поділось погруддя Кобзарю, розповість Віталій Бондарєв. Паркан, мітингувальники та поліцейські. Самого ранку на площі Героїв Небесної Сотні людно та неспокійно. Сьогодні тут розпочали підготовчі роботи для встановлення у Вінниці пам'ятної композиції «Дерево свободи» на честь загиблих під час Революції Гідності патріотів. Її планують облаштувати до чергової річниці кривавих розстрілів на Майдані у столиці. Ми маємо в планах і повідомляли всім про це, саме на 4-й роковини розстрілу на Майдані, встановити пам'ятник нашим героям. І, відповідно, сьогодні розпочинаються будівельні роботи, підготовчі роботи, адже це потребує і підведення електроенергії, потребує відповідного фундамента, для того, щоб ми встигли саме на 18 лютого встановити цей пам'ятник у місті Вінниці, тим самим вшанувати героїв не тільки Вінниці і Вінницької області, а всіх героїв України. Декільком десяткам місцевих активістів не сподобалось, що з площі забрали гіпсовий бюст Тараса Шевченка. Вирішивши, що його знесли, люди влаштували мітинг. Проте згодом виявилось, погруддя ціле та неушкоджене і знаходиться у музеї 22-ї школи. Туди його передав депутат міської ради Володимир Базилюк, за кошти якого і виготовили погруддя у 2014 році. Для мене більше, ніж просто погруддя, навіть попри те, що воно зроблене з гіпса. Його би ліквідували, якби він не залишився тут. А як буду реагувати? А хай хтось мені в очі скаже, що він проти Героїв Небесної Сотні. Проте, почувши інформацію, що погруддя ціле і відтепер складає експозицію шкільного музею, з центру міста люди не розійшлись, продовжуючи вимагати його повернення. Пам'ятник Небесної Сотні не обов'язково встановлювати, щось зносити і на його місці встановлювати. Можна тут поставити. Можна тут поставити пам'ятник Шевченкові і біля нього з двох боків чи як поставити і Небесні Сотні. Я проти того, щоб площа була тільки для героїв, загинувших на Майдані. Я за те, щоб це було об'єднання. На площі Героїв Небесної Сотні має бути встановлений пам'ятник загиблим під час Революції Гідності українським патріотам. Адже площа імені Кобзаря та монумент на його честь в місті вже існують. Такої думки підтримуються як родичі загиблих, так і майданівці. Андрій Бондаренко – один з таких. Каже, на місці, де збирався Вінницький майдан та звідки проводжали Героя Небесної Сотні Максима Шимка, обов'язково має стояти меморіал в пам'ять про відважних патріотів. Треба просто місцевим активістам, людям, які щиро там хотіли б тут бачити достойний, як вони говорять, хороший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, подивитися трошки далі на те, яким чином ця ситуація зараз буде використана в боротьбі проти України в цілому, проти всієї української нації, держави, народу. Встановлення пам'ятника героям Небесної Сотні на одноіменній площі – це ініціатива громадських організацій та родин загиблих майданівців. Її 27 жовтня 2017 року підтримав депутатський корпус та надав погодження щодо місця розташування скульптурної композиції на Майдані Небесної Сотні. Віталій Бондарєв, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина. Хто у домі господар? Вінничан закликають визначитись із формою управління багатоквартирним будинком. Співвласники дому можуть обрати одну із трьох можливих форм.
самостійну, коли будь-які рішення щодо управління багатоквартирним будинком приймаються на зборах співвласників. Або ж усі функції з управління може здійснювати безпосередньо ОСББ. Третій варіант. Шефство над будинком співвласники можуть доручити управителю, який і займеться забезпеченням належного стану дому. Діятиме таке адміністрування на підставі договору. Крім того, жителі багатоповерхівок замість звичної квартплати за утримання будинку сплачуватимуть за управління. Субсидії надаватимуться державою, як і раніше. При наявності договору за нову послугу, яка включатиме й утримання, компенсуватимуть до 9 гривень на метр квадратний. У міськраді зазначають, визначитись із формою управління необхідно до 10 червня. Інакше будинок не буде обслуговуватись ніким. Закон України про житлово-комунальні послуги з 10 червня 2018 року скасовує таку послугу, як утримання будинків та прибудинкових територій. Ну, у нас говорить квартирна плата. Натомість законодавець з 10 червня вводить нову послугу, як управління багатоквартирним житловим будинком. Десь в березні місяці департамент житлового господарства узагальнить перелік будинків, які не визначаться з форми управління. І ми на виконання відповідних законодавчих актів будемо оголошувати конкурс на відбір управляючої компанії на цей житловий фонд. Тобто, хто запропонує дешевшу ціну, але відповідно той обсяг робіт, той буде і переможцем. Кисневі апарати, ванна для пологів та нові ліжка й матраци. Хмельницька центральна районна лікарня отримала гуманітарну допомогу. За сприяння депутата Вінницької обласної ради Олександра Крученюка, з Німеччини до медзакладу привезли дві вантажівки найнеобхіднішого обладнання. Відтак, лікарня поповнилась майже сотнею функціональних ліжок, десятком інвалідних візків та інфузійних стійок і більш як півсотнею ходунків. Привезли також три кисневих апарати, два ліжка для новонароджених, спеціальну ванну для пологів, сповивальні столики, інгалятор, нагрівальні шафи, підйомники для людей з обмеженими фізичними можливостями та інші речі, необхідні для догляду за важкохворими. До того ж, в лікарню було закуплено три мікрохвильові печі, стільки ж холодильників та просувальний каток. За підрахунками головного лікаря Хмельницької центральної районної лікарні, вартість допомоги склала понад 600 тисяч гривень. Отримане обладнання передали у всі відділення закладу. Близько 80 криватей, багатофункціональних криватей, які на пульті, які складаються, розкладаються, оксигенатори – це для постачання кислю, для хворих з легенями, і обладнання для капельниць. І одна з таких новинок, яка була поставлена, це була ванна для прийняття пологів, щоб пацієнтам, які знаходяться в лікарняних закладах, було перш за все комфортно, було перш за все достойне лікування. Особу жінки, що загинула внаслідок ДТП на Вінниччині два тижні тому, й досі не встановлено. Поліція звертається до усіх громадян допомогти знайти рідних чи знайомих загиблої. Дорожня пригода сталася ввечері 10 січня на автошляху Стрий-Кропивницький-Знам'янка, поблизу села Степанівка. Водій транспортного засобу завдав жінці-пішоходу смертельних ушкоджень та втік з місця пригоди. Від отриманих травм жінка померла. Документів при ній не було. Під час огляду потерпілої поліцією виявлено фото жінки, яка за зовнішніми рисами обличчя схожа на потерпілу або може бути її родичкою. Прикмети жінки – 35-40 років, темне волосся, сіро-зелені очі, мочки вух прилеглі. Була одягнена в куртку світло-зеленого кольору, темно-сині джинси та чорні чоботи. Поліція з'ясувала, жінка прибула до міста Гайсин 8 січня з Миколаєва або Миколаївської області і прямувала в напрямку Тернопільщини. Правоохоронці звертаються до громадян, які володіють будь-якою інформацією щодо загиблої особи, звертатись на лінію 102. Прикмети загиблої особи. Зріст 170 сантиметрів, середньої тілобудови, була одягнена у світло-зелену куртку, сині джинси, чорні чоботи. Прохання до громадян, які впізнали зазначену особу або володіють інформацією стосовно даної події, звертатися в найближчий відділ поліції або за номером 102. І
інший погляд. Вихованці Жмеринської школи-інтернату організовують дитячу фотостудію. Для реалізації задуму вже мають техніку, приміщення та ідеї. Назвали свій проект «Інший погляд». Єдине, чого бракує, аби запустити студію – досвід. Тут вихованцям інтернату допомогли професіонали. Як це було, розповість Світлана Пашенко. Вінницька фотостудія. Сьогодні тут поряд з професіоналами працюють 14 вихованців школи-інтернату зі Жмеринки. Директор освітнього закладу розповідає, самі діти подали ідею створити дитячу фотостудію. Сьогодні ми, скажімо так, приїхали в Вінницю прийняти досвід, щоб ми могли більш-менш організувати з професійної точки зору всі ці аспекти, щоб вони були присутні у нас. Були виділені кошти з місцевого бюджету на реалізацію міських програм. І одна з цих програм була дитяча студія «Інший погляд». На сьогоднішній момент ми забезпечені приміщенням, ми його підготували вже, там, де діти можуть вже фотографуватися і працювати, скажімо так. У нас є необхідна техніка для реалізації цього проекту. Ну, від нас тепер ідеї, організація і робота. Єдине, чого бракує, аби фотостудія «Інший погляд» запрацювала – це досвід. Тут вже вирішили допомогти професіонали та влаштували для юних фотографів кількагодинний майстер-клас. Ми направлені на розвиття дітей, так як нам директор Юрій Петрович сказав, що у них є кімнатка зроблена для фотографій, і вони хотіли б більше знати про це, як робиться. Для цього ми пригласили спеціалістів, відеооператорів і фотографів, які їм зараз показують, як це все проходить, і як потрібно правильно робити, якими програмами користуватися. Що діткам дуже понадобиться в майбутньому, і якби, у них це, що вони там зробили, локацію, і вони зможуть применяти ці всі вміння там. Самі діти в захваті від майстер-класу. Світ через об'єктив, кажуть, геть інший. Мені дуже сподобалось, так цікаво, гарно, такі в захваті. Я думаю, теж хочу так. На майбутнє так займатися фотографом. Мені сподобалося там, як ми робили відео. То, що багато ефектів можна було вставити. Дуже подобалося там робити. І подобалося фотографувати. Мені більше сподобалося, як нас фотографували в різних кімнатах, по черзі разом фотографували. Дуже самі пробували фотографувати камеру, там розказали нам, як це, що робити. Ну, дуже сподобалося. Фотомайстер-клас став можливим завдяки благодійному фонду «Надія, турбота, підтримка». Організація досить молода, працює не більше року і опікується інтернатними закладами у найвіддаленіших куточках нашої області. Організація створена для того, щоб допомагати діткам в інтернатах, які навчаються, да, там, де з необезпечених сімей, от, які в дальніх знаходяться селах, в дальніх районах, які не близлежащі возле Вінниці, а які подальше, тому що к ним, ну, в основному не доїжджають, скажімо так. От, це було чисто створено на альтруїстичних каких-то ідеях, от, і так от ми і существуємо. Засновники фонду розповідають, діти в інтернатах потребують не лише матеріальної допомоги, а ще й уваги та розвитку. І допомогти у цьому може кожен. Однак частіше небайдужими до дітей є прості громадяни. Не дуже багато юридичних осіб фактично долучаються до нашої допомоги. Скоріше, це наші друзі, наші партнери, такі як, наприклад, як Мілк Фотостудіо, а також Терамари. Вони долучаються і допомагають нам наші цілі здійснювати і втілювати їх життя. Саме в жовтні місяці тільки була зареєстрована благодійна наша організація. Зараз ми шукаємо партнерів, як міжнародних, так і всеукраїнських, благодійні фонди, громадські організації. Також долучаються до нас приватні підприємці, меценати та люди, які небайдужі. Окрім досвіду, гарних вражень та настрою, діти та педагоги отримали від професіоналів фотосесію. Тепер в об'єктив камери юних фотографів потраплятимуть їх друзі в дитячій фотостудії «Інший погляд». Світлана Пашенко, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Наскільки тепло одягатися завтрашнього зимового четверга, дізнайтесь просто зараз із прогнозу. Четвер, 25 січня, у Вінниці буде сонячним і морозним.
Опадів синоптики не прогнозують. Удень температура повітря коливатиметься від 9 до 3 градусів нижче нуля. Вночі ж стовпчик термометра покаже мінус 8, мінус 6. Це основні новини дня сьогоднішнього, а що принесе нам завтрашній, розповім вам рівно за добу. Використайте наступні 24 години продуктивно, хай заплановане неодмінно вдасться, і обов'язково залиште час, аби порадувати себе та близьких серцю людей. З вами була Антоніна Печевська. До зустрічі завтра на рідному каналі.